Шатдаун відкладається. Американський конгрес досяг угоди щодо фінансування держустанов у цьому році. Про це повідомляє Reuters. Домовленість уклали лідери партії у Палаті представників і в Сенаті. Стеля витрат сягнула понад $1.5 трильйона. Із них 886 мільярдів – це оборона, решта – цивільне фінансування. Але чи гарантує це уникнення шатдауну? Говоримо про це далі з Михайлом Прудником, політологом, керівником міжнародного відділу служби новин 5-го каналу. Михайле, що означає ось ця конкретна домовленість і чи може вона пришвидшити виділення допомоги для України? Кригле з кресла, республіканці та демократи, там вдалося домовитися, про конкретну цифру бюджету. І, власне, зараз упродовж цих двох тижнів, а саме для того, щоб уникнути шатдауну, треба ухвалити новий бюджет до 19 січня, будуть обговорювати додаткові витрати, які передбачені у цьому бюджеті, зокрема, витрати на допомогу Україні. Скажімо так, більшість демократів та республіканців підтримують ось ухвалення цього бюджету. Проти виступають тільки ті радикальні трампісти, та частина радикальних республіканців. Ну, скажімо так, вони, що б їм не запропонували, вони будуть у будь-якому випадку проти. Схвально цього законопроекту вже виступили у Білому домі, і тому є великі шанси, що до 19 січня таки вдасться ухвалити ось цей бюджет. Адже є зараз порозуміння як між республіканцями та демократами. Ну, якщо ж цього не вдасться, то, відповідно, на Сполучені Штати чекає шатдаун. І ще одна приємна новина для України. Сьогодні головний переговорник від республіканців – це Джеймс Ленгфорд. Заявив, що вже зараз готовий компромісна угода щодо витрат на захист кордону та міграція. І нагадаю, що саме в цьому пакеті є про міграцію, є й пакет, є й допомога Україні, яка передбачає виділення $60 мільярдів Україні. Ну і зараз ось цей документ, компромісний документ, мають оприлюднити цього тижня. Ну і він сподівається, що впродовж цих тижнів, цих двох тижнів, всі матимуть змогу його побачити і долучитися до його обговорення, щоб він був максимально ефективним. Але те, що є зараз певна згода між демократами і республіканцями, це позитивний знак і саме для України. Ну і, власне, один із лідерів республіканців, колишній віцепрезидент Сполучених Штатів Майк Пенс, також закликає республіканців якнайшвидше ухвалити ось цю допомогу для України. Давайте почуємо. Я вважаю, що США є лідером вільного світу. І в нещодавній кампанії за республіканську номінацію я намагався дуже чітко заявити про необхідність того, щоб Америка виступала в цій ролі і надала Україні ресурс не лише для боротьби, але й для того, аби врешті-решт вигнати російське військо. Ми просто не можемо терпіти авторитарні режими, які силою перекроють міжнародні лінії. Тут важливо наголосити, що саме от серед лідерів республіканців, яким є і Майк Пенс, є ось ця згода про виділення цих коштів на допомогу Україні. Ну і те, що вдалося республіканцям і демократам порозумітися щодо виділення грошей на кордон, саме це стало предметом суперечки наприкінці року і таке неухвалення бюджету, це надзвичайно гарний знак. Михайле, постають нові виклики і перед Європейським Союзом, теж з виборами, до речі, пов'язані. Голова Євроради Шарль Мішель достроково залишає свою посаду, і місце його технологічно тимчасово може посісти лідер Угорщини Віктор Орбан. А як можна цьому зарадити, що в Євросоюзі говорять? Ну, скажімо так, ось цей чавунчик каші, який заварив Шарль Мішель, оголосивши, що хоче брати участь у виборах до Європарламенту, а відповідно залишити свою посаду достроково, він так і прокоментував свій вчинок, каже, що не обов'язково, що на його місце має прийти Віктор Орбан, адже для цього є кілька механізмів не допустити його до цієї посади. Ну, передусім, має бути політична воля всередині Європейського Союзу, а ми пам'ятаємо останній саміт Європейського Союзу, де буквально Віктору Орбану показали на двері, попросили його вийти та попити десь там
кави. І, власне, в цій ситуації може втрутитися лідери Центральної та Західної Європи, приміром, так як це зробив Олаф Шольц, і сказати, що висловити свій ультиматум, що Віктор Орбан не може обіймати цю посаду, адже не сповідує загальноєвропейські цінності. Ну і, власне, ще чимало часу, адже Шарль Мішель збирається залишити свою посаду в червні. Саме тоді розпочинається кампанія до виборів до Європарламенту, а Угорщина заступає саме в липні. І ось тоді, якщо до липня не вдасться визначитися з кандидатурою, тоді технологічно єдиним кандидатом дотепер є Віктор Орбан. Але розуміємо, що є ще майже 6 місяців для того, щоб Європейський Союз зібрався і ухвалив іншу кандидатуру. І на найближчому саміті Європейського Союзу, я нагадаю, що і в січні збиратимуться лідери Європейського Союзу, ухвалити альтернативну кандидатуру. А якщо ця кандидатура є і є згода щодо її ухвалення, то, відповідно, Віктор Орбан знову залишиться десь за дверима і буде попивати каву, залишаючись за бортом загальноєвропейської політики. Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу. Говорили про ситуацію, яка у США, там ніби уникають шатдауну, але що означає це допомога для України. І отакий от поки, не знаю, чи наскільки глухий кут з тим, що Шарль Мішель, голова Євроради, хоче брати участь у виборах до Європарламенту, і технічно його місце може посісти угорський прем'єр Віктор Орбан. А про цілком таємну шпиталізацію далі, зокрема, про шпиталізацію глави Пентагону Ллойда Остіна. Він потрапив до лікарні, і про цей факт не знали кілька днів, ані в самому оборонному відомстві, але і навіть в Білому домі. Йдеться про це в матеріалі CNN. Навіть заступниця Остіна, яка перейняла його обов'язки на час хвороби, кілька днів не знала, що її шеф у лікарні. Лише за 4 дні після госпіталізації про це дізнався і сам президент Байден. У суботу президент і міністр оборони спілкувалися телефоном, і, як йдеться у повідомленні, Байден має цілковиту довіру до Остіна. Ну і також відомо, що зараз Ллойд Остін керує справами так само, як і до своєї хвороби, розповів про це конгресмен Джим Клайдберн. Міністра оборони США шпиталізували 1 січня через сильний біль після планової операції. Досі невідомо, яка саме була операція і який зараз стан у глави Пентагону. Хоча зазвичай американські високопосадовці дуже відкриті щодо цих питань. Крім того, Ллойд Остін – фігура номер 2 в американській безпековій політиці після президента Байдена. І він має бути напоготові миттю реагувати на будь-яку кризу в питаннях нацбезпеки. Працівник «Укрзалізниці» шпигував за військовими ешелонами Збройних сил. Йому повідомили про підозру у держзраді. Загрожує довічне ув'язнення. За даними Служби безпеки України, ворожий агент повідомляв росіянам, якими залізничними маршрутами переправляють українську військову техніку. Зрадник намагався з'ясувати, скільки і яке саме озброєння доправляють залізницею, де зупиняються ешелони, який кінцевий пункт призначення. Найбільше фігуранта цікавили танки «Леопард» і бойові машини «Бредлі». Росіяни хотіли завадити постачанню на фронт озброєння і боєприпасів для Збройних сил. Кремлівські спецслужби завербували посадовця «Укрзалізниці» влітку торік. У соцмережах він схвалював збройну агресію РФ. Нині ворожий агент під вартою. Розслідування триває. Розтратили майже 950 мільйонів державних коштів. ДБР повідомило нову підозру екс-заступнику міністра оборони України, колишньому керівнику одного із департаментів міністерства та екс-начальнику управління речового забезпечення Збройних сил. Як повідомляють в ДБР, у 2022 році Міноборони закупило партію неякісних бронежилетів у східноєвропейського виробника. Це поставило під загрозу життя наших воїнів на передовій і завдало масштабних збитків державі. Раніше ці посадовці фігурували в іншій справі. У 2021 році керівник департаменту уклав договори про